Щиро радий вітати усіх, хто в нас сьогодні на цьому служінні. Радий вітати тих людей, які, можливо, вперше сьогодні у нас, наших гостей. Радий вітати тих, хто дивиться нас онлайн прямо зараз. Можливо, хтось буде дивитися це служіння в записі. Хай Господь благословить сьогодні кожного. Триває літо, триває сезон відпусток, і хтось вже відпочив, хтось ще збирається. Я навіть думав на початку поставити питання, хто вже відпочив, що підняли руки, але потім вирішив, що це буде дратуванням для тих, хто ще не відпочив, і краще не тривожити вашу нервову систему. Хтось відпочивав на морі, хтось відпочивав в горах, хтось у лісі, хтось на річці, хтось просто на дивані полежав, теж відпочинок. А комусь, судячи з фото в соціальних мережах, навіть пощастило відпочити в такому режимі, який називається all-inclusive. Ну, ви знаєте, все включено. Тобто це коли тобі не треба купувати продукти, самому готувати їсти, а це коли ти приходиш і просто їсиш, потім лежиш, потім знов їсиш. Коли одна жінка поїхала на відпочинок в такому режимі, в режимі «все включено», вона потім каже: «Я тепер зрозуміла, що мої діти живуть в all-inclusive все своє життя. Вони просто приходять, їдять, потім йдуть, лежать, і потім знову їдять». Ну, а насправді в кожної жінки «все включено» – це взагалі девіз життя, тому що включено, як правило, на вихідних дійсно все. І пральна машинка включена, і плита включена, і духовка, і витяжка – все включено. Жарти жартами, але коли я в процесі підготовки почав розмірковувати над цією фразою, вона підштовхнула мене до назви сьогоднішньої проповіді. І я думаю, ви вже здогадалися, що проповідь може називатися як? Неправильно, все виключено. Ми відкриємо місце Слова Божого, Євангелія від Луки, 9 розділ, прочитаємо доволі великий обсяг тексту, але це поможе нам побачити ширшу картину. Давайте ми прочитаємо Євангелія від Луки з 9 розділу, 18 вірша, про подію, яку недавно святкував весь християнський світ, про преображення Господнє. Однак почнемо, як я вже сказав, дещо раніше. І сталося, коли він молився на самоті, і з ним були учні, він запитав їх, кажучи: «За кого мене вважають люди?» Вони у відповідь сказали: «Деякі за Івана Хрестителя, інші за Ілю, а ще інші за одного із давніх пророків, який воскрес». Він же запитав їх: «А ви за кого мене вважаєте?» Петру ж у відповідь сказав: «За Христа Божого». Та він, заборонивши їм, наказав нікому не розповідати цього, пояснивши, що син людський має багато постраждати і буде відкинений старшими, первосвящениками і книжниками, і буде вбитий, і воскресне третього дня. Ось цей момент вважають переломною точкою Євангелія. До цього моменту Христос жодного разу не казав своїм учням, що він має померти і потім, постраждавши, воскреснути. Тут переломна точка. Далі. «А до всіх інших промовив: коли хто хоче йти за мною, нехай зречеться самого себе, бере свій хрест щоденно і йде слідом за мною. Бо хто хоче душу свою спасти, той погубить її, а хто погубить душу свою заради мене, той спасе її. Адже що з того скористає людина, коли придбає весь світ, а погубить або знищить саму себе? Бо хто посоромиться мене і моїх слів, того людський син посоромиться, коли прийде в своїй славі, у славі свого Отця і святих ангелів. Запевняю вас, що деякі з присутніх тут не зазнають смерті, доки не побачать Божого царства». І ми бачимо, що підготувавши платформу до наступної події, Ісус говорить, що я візьму свій хрест, я мушу постраждати. Потім він говорить людям: ви маєте нести свій хрест. І далі, зрештою, те, про що ми сьогодні будемо детальніше говорити, чудесне преображення Ісуса. Через 8 днів після цих слів він узяв Петра, Івана і Якова та піднявся на гору помолитися. І сталося, що під час молитви вигляд його обличчя змінився, а його одяг став білим та блискучим. І ось два мужі розмовляли з ним, були то Мойсей та Ілля, котрі з'явилися в славі і говорили про відхід його, який мав статися в Єрусалимі. Петро й інші були зморені сном, а прокинувшись, побачили його славу та обох мужів, які стояли з ним. І сталося, коли відходили ті від нього, Петро сказав Ісусові: «Наставнику, добре нам тут бути. Поставимо три намети, один тобі, один Мойсеєві, один Іллі». Він не знав, що говорить. Коли ж він іще говорив, з'явилася хмара і оповела їх, і вони злякалися, як ті війшли в хмару. І почувся голос із хмари, який промовляв: «Це син мій вибраний, його слухайтеся». І коли залунав цей голос, Ісус залишився сам. А вони мовчали і нікому в ті дні нічого не розповідали про те, що побачили. І так, подія преображення Господнього.
Біблія каже нам, що Ісус піднімається на гору і бере з собою своїх учнів. Є різні думки стосовно того, що це була за гора. Точно Біблія нам не каже, але традиційно вважається, що це була гора Фавор. Якщо можна, покажіть її, будь ласка, нам на екрані. Вона знаходиться посеред Мегідонської долини, таке підвищення, доволі висока, і навіть серпантин настільки складний, що звичайні автобуси доїжджають тільки до середини шляху, а потім на менші такі мікроавтобуси людей пересаджують, щоб вивезти на саму вершину. Традиційно вважається, що саме гора Фавор це місце преображення Господнього. Разом з тим є деякі дослідники Біблії, які вважають, що це була гора Єрмон. Покажіть, будь ласка, нам гору Єрмон. Ось так виглядає вона здалека, вона знаходиться на півночі, майже на кордоні із Сирією, і ви можете бачити, що верхівка навіть вкрита снігом. І ось, незалежно від того, було це на горі Фавор чи на горі Єрмон, до речі, Фавор, Єрмон, це хто має вуха чути, хай чує, називається. Так чи інакше, було це на одній горі Преображення, чи інша була горою Преображення, суть події в тому, що Христос явив учням свою славу. Він перемінився в своєму вигляді. Сяяло його обличчя, сяяли його одежі. З'явилися супергерої Старого Заповіту. Це просто було щось неймовірне. І потім раптом хмара, яка покриває гору, і все виключено. Все виключено. До цього ми з вами ще повернемося, а поки давайте послідовно розберемося із персонажами, які в цей день були явлені на горі Преображення. Я хотів би, щоб ми глянули спочатку на Христа і на Мойсея, тому що одним із тих, хто був на горі, хто явився Христу, щоб бесідувати з ним, був саме Мойсей. І так, наш перший сюжет – Христос і Мойсей. І тут, напевне, одразу варто зробити наголос, що це було дуже важливим для євреїв. Ми сьогодні, коли це читаємо, можемо не звернути на це увагу. Ну, подумаєш, з'явився Мойсей, з'явився Ілля. Для євреїв Мойсей – це особа, яка принесла народу закон. Це законодавець, це той, хто вивів народ із Єгипту. І, що дуже важливо, так як євреї чекали приходу Спасителя, Месії, царя, який визволить їх народ, то в їхньому уявленні ось цей Месія, Христос, мав стати, вони навіть так казали, новим Мойсеєм. Фактично про це і говориться в Второзаконі, 18 розділі, 15 віршем. Сам Мойсей, ще будучи на землі, проголосив: «Господь, ваш Бог, поставить вам пророка спосеред вас, з ваших братів, як мене. Його будете слухатись». Ті самі слова, які потім прозвучать на горі. Його слухайте. І так, тут настільки багато символів, які створюють паралелі між Христом і Мойсеєм, які непомітні для нашого ока, але дуже багато значили для євреїв, що я просто хотів би коротенько їх назвати. Христос і Мойсей один з одним на горі. Які паралелі між ними? Мойсей піднявся на гору, щоб отримати закон. Христос піднявся на гору Преображення. Мойсей взяв з собою трьох свідків. Христос взяв з собою трьох свідків. До речі, три свідка. Це підтверджувало, що подія дійсно відбулася. Бо всяке слово істинно при двох-трьох свідках. Мойсей спустився з гори, його обличчя сяяло. Христос прямо на горі переобразився так, що навіть одежа його сяяла. І врешті-решт Мойсеєву гору, гору Синай, покрила хмара. І гору, на якій знаходився Христос, теж покрила хмара Божої слави. Тільки Мойсей, як я вже сказав, спустився з гори, несучи в руках скрижалі закону. А що зніс нам Христос із цієї гори? З чим спустився Він? І ось коли ми про це міркуємо, то ми бачимо інший текст Святого Письма. Апостол Іван нам про це говорить. Він говорить про те, що в першому розділі 17 віршем закон був даний через Мойсея, а благодать та істина з'явилася через Ісуса Христа. Ви скажете, пастор, ми це все в принципі знали, це все зрозуміло, Мойсей приніс закон, Христос приніс благодать, але що з цього нам сьогодні? Давайте ми для початку зрозуміємо одну просту річ. А для чого був даний закон? Для чого закон Мойсея знадобився людям? Перш за все тому, друзі, що ми з вами, починаючи від наших прапрапрадідуся і прапрабабусі Єви, заражені гріхом і егоїзмом. Ви, напевно, скажете, чекай, то за себе розписуйся, за нас не кажи, що ми заражені гріхом і егоїзмом. Дуже простенький тест, я часто це кажу. Уявіть собі, що вам показали фотографію, де знаходитеся не тільки ви. На цій фотографії, загальній фотографії, є ще інші люди. Скажіть мені, будь ласка, дорогі не егоїсти, кого першого ви знайдете на цій фотографії своїм поглядом? А чого себе? Адже там багато інших людей. Я вам навіть більше скажу. Якщо ви на цій фотографії получилися гарно, то це хороша фотографія.
Незалежно від того, що сусід зліва чи справа кліпнув чи відкрив рота. Якщо ви на цій фотографії получились погано, то це погана фотографія. І не доведи Боже, хтось її виставить в соціальні мережі. Ви зразу йому скажете, як ти міг виставити? У мене там закриті очі чи відвисла щелепа. Так не годиться. Нащо ти мене такого виставив? Ну він не дивився на вас, розумієте? Він дивився також на кого? На себе. Гріховна природа. Всі ми по своїй гріховній природі егоїсти. Недавно мені сподобалося, я чув приклад одного батька, який вирішив випробувати на гріховну природу своїх дітей. У нього був хлопчик і дівчинка, син і дочка. І він взяв три шматка торти, торту поставивши перед кожним з них не порівно, а одному давши два, а другому один. Ну, для прикладу, дочці він дає два, а хлопчику дає сину один. Як ви думаєте, що сказав хлопець в цей момент, коли побачив перед собою один шматок торту, а в неї два? Він почав кричати, це нечесно, це несправедливо, так не можна. Тоді батько каже, ну згоден, несправедливо, давай поміняємо. І пересунув назад. Тепер один шматок торту опинився біля дівчинки, а два біля хлопця. Він замовк, кричати почала хто? Вона почала казати, так нечесно, так несправедливо. Він каже, і це правильно, дійсно, так нечесно і несправедливо. Питання, а чого ж ти не кричала, коли в тебе було два куска торта? Це ж теж було нечесно і несправедливо. Ну ти почала кричати тільки коли в когось більше стало. А коли в тебе більше, то все чесно і справедливо. Що це таке, друзі? Стара, гріховна, адамівська природа, якою ми заражені, ото як земля засіяна бур'яном. Бур'ян не треба поливати, за бур'яном не треба доглядати. Воно лізе зсередини саме. І те саме гріх з нашого серця. Що зробив закон? Перевертаємося до закону. Закон, даний Богом через Мойсея, встановив правила, щоб цю ситуацію врегулювати. Він встановив кордони, що таке добре, що таке погано. Тому що людей треба було якось привести до ладу, щоб чийсь егоїзм не залазив на територію іншого, егоїзм іншого не залазив на мою територію. Якось треба було навести кордони, навести порядок. І закон був покликаний це зробити. Одна проблема. Проблема полягала в тому, що закон не міняв людського серця. І серце так і далі залишалося грішним. Я розумію, що можна робити, що не можна. І мені не можна. Ну як же хочеться? Ось це життя під законом. Не можна. Розумію, що буде покарання. Але так хочеться. І в результаті, Біблія каже, закон не виконав ніхто. В тому числі сам Мойсей. Сам Мойсей був грішником. Більше того, один раз, я не буду глибоко занурюватись в цю тему, бо це тема, напевно, для цілої окремої проповіді, але один раз Мойсей так прогрішився перед Богом, що найголовнішу свою мрію він так і не виконав. Він виводив народ із Єгипту для того, щоб вести їх в обіцяну землю, в Ханаан. Але Бог йому сказав, за те, що ти наявив моєї святості, народ увійде, а ти не увійдеш. Це просто розбило серце Мойсея. Господи, так я ради цього стільки йшов. Я 40 років мучився з цими людьми противними. Тепер вони війдуть, а я не війду. Ну як же це так? Але його гріх його не пустив туди. І тепер зверніть увагу на гору Преображення. Де знаходиться гора Преображення? Чи то Фавор, чи то Єрмон? Вона знаходиться в обіцяній землі. І те, що Мойсей не зміг зробити через свій гріх, він зміг зробити через Ісуса Христа. Він опинився на обіцяній землі. Ось та мрія, яка не здійснилася через його гріхи, вона стала реальністю через зустріч з Ісусом Христом. Я хочу сказати сьогодні тобі, може є якісь провини, є якісь помилки, є якісь невдачі, є якісь падіння, які по закону і по справедливості обікрали твоє життя. Ти це зробив і ти розумієш, після того, що ти робив і того, що ти сказав, в тебе не буде нормальної сім'ї. По закону жодного права, жодного шансу. Після того, що ти говорив своїм дітям, тобі не вдасться відвоювати їхні серця, в тебе не буде з ними нормальних відносин. Після того, скільки було втрачено років, ти розумієш, ці роки вже не повернеш і вже, напевно, цю інерцію років ніколи не подолаєш. Після того, скільки ти, можливо, в фінансах робив різних помилок і зазнав різних невдач, ти, напевно, ніколи не будеш мати достатку. І це крутиться і крутиться в голові. Хочу, щоб ви знали, друзі, по закону дійсно так. Права на це все ти не маєш. Але якщо ти прийдеш до Ісуса Христа, то Ісус Христос дає милість і благодать, яка вище закону. І через милість і благодать ти можеш увійти туди, куди тебе не пускає закон. Коли ти прийдеш до Христа, коли ти звернешся до Нього, коли в наш час ти покаєшся перед Ним, ти зможеш увійти туди, на що б ти не мав права, і здійснити ті мрії, які здавалося вже час поховати. Думаю, в кожному класі є хоча б один хлопчик, який найбільше створює проблем для вчителів.
От коли я вчився в моєму класі, був такий хлопчик, його звали Діма, прізвище його було Романюк, і я вам скажу чесно, я вчився в цьому класі декілька років, здається, класу до п'ятого, потім переходив з класу в клас, але не пам'ятаючи більшості дітей, з якими я вчився, я точно запам'ятав Діму Романюка. Не тільки тому, що я був відмінником, а він був, ну, чесно кажучи, двієчником. Не тільки тому, що я був найслабшим в класі, він був найсильнішим, а ще й тому, що Діма Романюк мене добряче лупцював всі роки, що ми вчилися з ним в одному класі. Він мене бив, бив і ще раз бив. Моя мама була вчителькою в тій самій школі, тому мені постійно доводилося розказувати, що я вдарився головою об одвірок і так далі. Я прийшов в цей клас найменшим. Так сталося, що я перескочив з першого класу в третій і був найменшим. Найменший, худенький, ще волосся таке рудувате. Ну, ви знаєте, таких особливо люблять. І окрім того всього, ще й вчителька посадила мене на першу парту. А я дійсно гарно вчився. Вона посадила мене на першу парту, і вона говорила: «Так, даю всім завдання, хто зробить скоріше, покажете мені». А я сидів перший, і вона зразу бачила, коли я зробив. І я зробив завдання. Вона дивиться: «О, зробив, молодець, Коля, а ви, бовдури, зробили чи ні?» Дивіться, дитинонька маленька прийшла з попереднього класу, дивіться, прийшла до вас і вже вас всіх обганяє. Як ви думаєте, бовдури від цього дуже щасливі були, правда? Потім закінчувався урок, вчителька виходила з класу, і вони за мене бралися. І особливо відігрувався на цьому Діма Романюк. І він витирав мною всю підлогу біля дошки, човп мене, потім закінчувалася перерва, починався урок. Ну і справедливості раді, я теж був не подарунок, тому що коли мене поб'ють, я потім в кінці кінців піднімуся, обтрушуся і кажу: «Все одно я самий умний, ви дурні». І все. І ждеш наступної перерви. Бо на наступній перерві знов ця історія продовжиться. І врешті-решт таким було моє важке дитинство. І я перед вами сповідався за свої психологічні травми. Яким же було моє здивування, коли пройшло десь приблизно 25-30 років з того часу, і ось я відкриваю місяць назад, бачу, пройшло мені повідомлення в месенджер на Фейсбуці, я відкриваю це повідомлення, і хто, ви думаєте, мені написав? Діма Романюк. Мене аж похололо все всередині. От знову ж таки, що таке дитяча психотравма? Пройшло стільки років, а я думаю, і тут мене знайшов. І думаю, я ж не знаю, де він, а в серці похололо. Я думаю, що ж він хоче мені написати, що ж таке? Я відкриваю цей меседж, оце повідомлення, і уявіть собі, він пише: «Привіт, Коля, це Діма Романюк». Я думаю, я вже поняв. «Я такий радий побачити, що ти служиш Господу Ісусу Христу». Уявіть собі, з нашого класу, я не знаю за інших учнів, можливо, є ще хтось віруючий, але з нашого класу прийшли до Бога дві полярності. Найгірший учень і, по суті, найкращий учень. Хлопчик паєнька і найбільший розбишака. Сьогодні служить Господу Ісусу Христу. Я позвонив йому, і ми проговорили годину, позгадували і той час, і посміялися. І він розказав мені свою історію. Виявилося, що він дійсно почав іти цим шляхом по наклоні. Рано почав курити цигарки, вживати алкоголь, потім з'явилися в житті наркотики, потім кримінал, судимості. Дійшло до того, він розказував мені цю історію просто моторошну, що він, коли вже не міг колотися в руки, він почав колотися в пах і, не потрапивши одного разу в вену, від цього почався сепсіс, і нога була на грані ампутації. Він каже, що коли лікарі вскрили ногу, то вона настільки була заражена, що, вибачте за подробиці, з ноги витекло 6 літрів гною. Тобто настільки було там все в жахливому стані. І врешті-решт Бог його помилував і зберіг йому ногу, і дав йому ще життя. І одного разу просто на вулиці він побачив хлопця, якого давно знав, і той запитав його, чи будеш курити, хотів запропонувати йому цигарку. Той каже: «Я не курю». Діма подивився і каже: «То що ще скажеш, що ти не колишся?» Він каже: «І не колюсь». Він каже: «Та як? Ти що? Я ж знаю». І в результаті так він потрапив в реабцентр, бо цей хлопець вже був віруючий. Він потрапив на реабілітацію, пройшов реабілітацію, потім 5 років був директором цього реабілітаційного центру, потім женився, сьогодні Бог дав їм дитинку, і він служить в тюремному служінні в своїй церкві. Браті і сестри, я коли почув цю історію, я так зрадів. Я цілий вечір фактично літав на крилах. Я був такий довольний, я так радів, що Бог спас Діму.
Я ходив і казав: Господь, спасибі тобі за твою милість. Ти спас Дімку Романюка. Господь, ну, якщо ти Дімку Романюка спас, ну тобі взагалі нема нічого неможливого, Господи. Такий довольний хожу, бо це ж дійсно, він такому гріху був, пропадав і знайшовся. Я за нього так радів, ну, от щиро вам кажу. І раптом я такий радісний хожу, вже спать маю лягати. Як раптом чую такий тихий голос в серці, так як Бог говорить. І цей голос мені говорить: о, ти ходиш і радуєшся. Спасибі тобі, Господь, що ти явив милість Дімі. Спасибі, Господь, за твою велику благодать, яка благословила його. Послухай, а ти що, багато кращий? Ти так говориш, наче це йому треба була Божа милість. А тобі? Ти ж такий самий грішник. Просто ти грішив іншими гріхами. Ти такий самий порушник закону. Просто твої гріхи відрізнялися. Ну, можливо, більш інтелігентні були. Ця сама милість і ця сама благодать, яка врятувала його, ця сама милість і благодать врятувала тебе. Одна й та сама благодать треба двічникам і відмінникам. Одна й та сама благодать треба тим, хто скотилися до глибини ями з наркотиками і тих, хто, можливо, ніколи їх не пробували. Одна й та сама благодать. Браття, сестри, без Ісуса ми всі загиблі, але з Ісусом ми всі можемо війти туди і отримати те, що незрівняно більше за те, що ми заслужили. Божа благодать, вона дає нам не по заслугам, вона відкриває перед нами двері в те, що ми ніколи не заслужили б самі. Тому я сьогодні хотів би сказати, урок Христа і Мойсея – це урок того, що те, що ти не отримав по закону, ти можеш отримати через Божу благодать. Просто зустрінься з Христом. Другий сюжет, на який ми подивимося, і друга сюжетна лінія – це Христос та Ілля. Ілля теж не випадково опинився на цій горі. Для нас воно виглядає просто – Мойсей і Ілля. Для євреїв, які цю історію чули чи читали, виглядало дуже символічно. Мойсей – це закон, Ілля – це пророки. Ілля уособлював собою пророків Старого Заповіту. Взагалі, за юдейською традицією, вважалося, що Ілля має прийти перед приходом Месії, приготувати йому шлях. І ми знаємо, що це збулося через служіння Івана Хрестителя, який був по своїй манері, по своєму стилю. І навіть Біблія каже нам, мав дух, подібний до того, що перебував на пророкові Іллі. Але що ж символізувало явлення самого Іллі, коли він з'явився на горі? Якщо Мойсей – це така передача естафети від закону до благодаті, то що символізує собою Ілля? І ви знаєте, що я побачив, браті і сестри? Я побачив, що Ілля символізує собою перехід пророчого служіння з однієї ери в іншу еру. В Старому Заповіті пророки служили Богові в одному режимі, але вже в Новому Заповіті це був абсолютно новий підхід. Я б хотів би трошечки на цьому зупинитися, і, можливо, зараз буде деяка частинка вчення, для того, щоб ми просто розібралися в цій темі. Бо інколи люди, які не знають, що між служінням пророка в Старому Заповіті і між пророцтвами в Новому Заповіті є кардинальна різниця, можуть ламати дрова і в теперішній час вести себе так, як вів себе, скажімо, Єремія чи Єзекіїль, тоді чи Ілля той самий. Тоді як час і епоха помінялися, і підхід абсолютно змінився. Дивіться, в чому різниця? В Старому Заповіті Дух Святий перебував на обраних людях, на унікальних вибраних людях, скажімо, на тих самих пророках. В Новому Заповіті ми знаємо, що Дух Святий перебуває на всій церкві. І Дух Святий зійшов на всіх нас. І апостол Іван говорить, і помазання, яке на вас, научить вас всьому. Кожен має право спілкуватися з Богом і чути Його голос. Тому, якщо в Старому Заповіті людина, яка вважалася пророком, вона могла встати і в односторонньому режимі почати проголошувати якісь речі, і всі мали слухати і віддавати честь, то в Новому Заповіті сказано, що якщо лунає якесь пророцтво, то це аж ніяк не істина в останній інстанції. Написано, а прочі пусть розсуждають. Тобто не просто є правило, а це обов'язок не просто не приймати, не порозмірковувавши над ним. А раптом воно не в тому дусі сказано. А раптом людина щось не так сприйняла. І це кардинальна відмінність, кардинальна різниця між двома підходами. Більше того, в Старому Заповіті, якщо ви почитаєте книги пророків Старого Заповіту, то ви побачите, що велика частина з них спрямовані на докір і виправлення. В основному це корекція. Чого? Бо покликання пророка в Старому Заповіті полягало в тому, щоб слідкувати, як євреї дотримуються завіту з Богом і реагувати на гріх у їхньому житті. В Новому Заповіті функція повністю інша. Дивіться, як в Новому Заповіті Бог говорить про пророче служіння, до речі, наголошуючи, що це тепер не вибрані люди, а це тепер, хочу, каже Господь, щоб всі пророкували. Дивіться, що сказано в Біблії. Покажіть, будь ласка, наступний текст. Хто пророкує, той промовляє до людей для, і далі увага,
збудування, втіхи і розради. А хто говорить мовами, той збудовує себе. Хто пророкує, той збудовує церкву. Не руйнування, не боротьба з мінусами, а збудування, праця на плюс. Збудування, розрада і потіха. Чи це значить, що Господь не буде через пророцтво докоряти в Новому Завіті? Інколи це докір, але є різниця між докором і приниженням. Є різниця між докором і засудженням. Докір від Святого Духа, він завжди показує вихід. Засудження, воно завжди людину ламає. Я пригадую, в дитинстві в мене був такий випадок, коли в тій церкві, де я на той час був, було таке служіння молитовне, і там був один брат, який почав до людей звертатися з пророчим словом. А служіння невелике, приміщення невелике, і все чути, що він говорить людям. І він, так сказати, від імені Господа до одного підійшов, до другого, і підходить до однієї сестри. Як він по ній проїхався? Просто асфальтним катком. Він почав, значить, говорити їй, що Господь показує, що ти така грішна, що ти маловірна. І почав так її принижувати, що я просто завмер в цей момент. Мені, по-перше, стало дуже шкода цю жіночку, а по-друге, я подумав, а не доведи, Боже, до мене підійде. Це ж якщо підійде до мене, я вам скажу по секрету, до будь-кого з нас, якщо б зараз підійти і розказати все, то мало не покажеться, в тому числі й до мене. Десь якась думка в голові приходила, десь оступався, знову ж таки, не суди інших за те, що вони грішать не так, як ти, правда? Ти розумієш, що в принципі в кожного можна, якщо зробити вскриття, то в кожного щось десь знайдеться всередині. І ось цей чоловік підходить, оце все говорить цій жінці. І я аж завмерши, такий в страсі, що зараз він до мене добереться, знову ж таки чую тихий внутрішній голос. Я був малий, мені було, може, років 15-16, але я яскраво пам'ятаю, як я почув одну фразу від Бога. Господь мені сказав, не переживай, я своїх не позорю. Я аж видихнув, бо я ж вроді свій. Тоді друга думка, Господи, а оця сестричка, що не твоя? І тут до мене дійшло. Питання не в тому, хто свій, хто не свій. Вона теж своя. Питання в тому, я, Бог, не позорю людей. Я не роблю з докору шоу. Я не роблю публічного приниження. І раптом мені стало ясно, можливо, цей брат отримав слово і від Бога, і цю сестричку й треба було підкоригувати. Але на збудування, розраду і втіху. Не публічно. Може, треба було з нею особисто поговорити. Може, треба було спочатку поставити їй якісь наводящі запитання, підготувати її до цього, а потім їй цим словом послужити, а не розбити її в пух і прах. Можливо, побудження було Господнє, але метод, яким воно було реалізовано, був неправильний. Він був в такому дусі старозаповітнього Єремії, знаєте, такого, кромсать і крушить. А тут вже новий заповіт. На всіх Дух Господній. І підхід має зовсім помінятися. Ви скажете, чекай, пастор, але в цій самій 14 главі, в 14 розділі 1 Коринтянам є сказано, що пророцтво таке докоряє. Давайте глянемо цей текст. Покажіть, будь ласка. Коринтянам 14, 24, 25. Коли ж усі пророкують, зверніть увагу на усі, знову ж таки, помазання Духа Святого на всій церкві, коли ж усі пророкують, а війде якийсь невіруючий чи сторонній, то всі докоряють йому, усі судять його, і так таємниці серця його виявляються. І так він падає ницьма і вклоняється Богові і каже, Бог справді між вами. От вам, будь ласка, докір. Но зверніть увагу, кому докір? Докір людині сторонній і невіруючій. Мова йде про євангелізацію. Мова йде про те, як Христос послужив самарянці. Це яскравий приклад. Самарянка там з ним балакала про воду, а він їй говорить, а не на чоловіка свого приведи. А дивіться, як дипломатично Христос це робить. Він не каже їй, що ти тут сумнівні розказуєш, блудниця ти нещасна. Ну не говориш ж такого. Дивіться, як він делікатно веде себе з гідністю людини. Він в ній бачить цінність, він бачить в ній скарб, те, про що ми пізніше, до речі, скажемо. І він говорить їй, а йди до свого чоловіка приведи. Ой, ти знаєш, нема в мене чоловіка. А так з'їхала з теми. Ну, певно, в тебе його нема. Бо я знаю, що в тебе їх було 5. А цей, що зараз, то він тобі не чоловік. Все розказав їй. Ну так, що не зруйнував її, не розбив її. І послужив цим для її спасіння. Вона потім побігла, привела ціле місто до нього. Дивіться, по-перше, кому... Верніть, будь ласка, цей текст. По-перше, кому це сказано? А по-друге, що в цей момент відбувається? Таємниці серця його виявляються. Христос не просто вскрив гріх і помилку самарянки. Він виявив в ній і таємницю серця в тому, що вона навіть не здогадувалася, що вона євангелістка.
Я коли почав дивитися в оригінал це слово таємниця грецькою криптос, буквально означає захований скарб. Буквально, якщо заховали скарб, то це криптос. Цей скарб можна знайти, золото, дорогоцінні камінці, і достати звідти з глибини на поверхню. Мова не тільки про гріхи, хоч, звісно, тут може йти мова і про гріх також. Но мова про те, щоб розкрити потенціал в людині через пророче слово, якого людина в собі не бачить. Приклад. В таборі ми служили дітям. Дітям, підліткам. Приїхали в табір на Скинію, підходять до нас дітки, ми їм пророкуємо. От в мене це було. Підходить до мене дівчинка, підліток, і я починаю за неї молитися. Явно бачу в дусі, явно бачу воду. З цю воду тягнеться канат, і руки за цей канат хапаються, щоб вилізти з води. І я отримую розуміння. Я кажу, послухай, Бог показує мені, що ти будеш рятувати людей. Я ще не встиг сказати, що це покликання євангеліста, як вона зупиняється і каже, а звідки ви, пастор, знаєте, що я буду поступати на рятувальника? Я говорю, вау! Я говорю, ну я тобі хочу, щоб ти знала, що Бог не тільки приготував для тебе таку професію, Він приготував для тебе таке покликання. Ти будеш євангелістом, ти будеш спасати людей, які будуть іти в загибель. Друга дитина підходить, дивишся на неї, прямо зразу розумієш, молитовник. От просто відчуваєш, що ця людина буде ходатайствувати і нам буде дуже сильним молитовником. Та підходить, говориш, слухай, тобі хтось коли-небудь казав, що ти будеш проповідником? А він каже, все життя мені говорить, що я буду проповідником. Що це таке? Це пророчі слова, які бачать в дітях те і в людях те, чого вони самі в собі не бачать. Скарби, таємниці серця, закладені Богом, потенціал, дари, покликання, витягуються назовні. Браті і сестри, оце збудування, втіха і розрада. А докорити за гріх, втикнути людину туди носом, вибачте, але, чесно сказати, не треба путати дар розрізнення духів з даром подозрительності. То для того, щоб людину тикнути обличчям в болото, багато розуму не треба. Пробачте, будь ласка. А от збудувати людину, помогти їй стати кращою, от що найважливіше. І останнє стосовно цієї теми скажу, і ми підемо далі до завершення проповіді. Але це дуже важливий момент. Ви скажете, добре, так що ти хочеш сказати, що коли пролунало пророче слово в життя людини, а, наприклад, в життя цих дітей, ти будеш євангелистом, ти будеш молитовником, ти будеш пастором. Що, це автоматично збудеться, і вони дійсно стануть тими, що вони почули? Ну, приблизно так само, браті і сестри, як ті обітниці, які ви отримували від Бога. У нас же всіх є якісь обітниці, які ми від Бога прийняли. Хтось читав Біблію, йому загорілося, з тексту Божого Слова на сторінці загорілося, віруй в Господа Ісуса, і будеш спасений ти весь дім твій. І ви вірите в це, ви стоїте. Хтось бореться за зцілення на обітницях Слова Божого. Хтось стоїть в вірі в інших питаннях. Так питання, збудуться ці обітниці чи ні? Так от, питання не тільки в тому, щоб це слово пролунало від Бога. Бог може вам проговорити його. Питання в тому, що пророче слово залежить також його, те, чи збудеться воно, залежить також і від нас. Я недавно чув таку історію, мені дуже сподобалась вона. Один бізнесмен, який живе в Сполучених Штатах і веде міжнародні питання, він мав їхати заключати договір в іншу країну, Малайзію. І він вже домовився про те, що буде зустріч з тими партнерами, з тою стороною. І в цей час попав на богослужіння, де був явний прояв пророчого дару. І до нього підійшов чоловік один і каже, Бог мені показав, що ти летиш в іншу країну. І цей чоловік, який пророкував, описав йому повністю готель, в якому вони поселяться. Описав йому фоє, кімнату. Потім зустріч буде внизу в ресторані. Ти зайдеш в ресторан, за таким-то столиком буде сидіти цей партнер. Повністю все йому описав. І коли той прилетів в Малайзію, повністю один в один. Точно такий готель, точно така кімната, точно ресторан, точно цей сидить. І цей пророк, цей чоловік, який пророкував, який говорив йому, він каже, і знаєш, що Господь тебе на це питання, чого ти туди летиш, благословляє. І він каже, цей брат, я такий задоволений, я зрозумів, що все буде добре, все прекрасно, все збулося, такий готель, таке фоє, такий ресторан, такий столик, я підійшов, ми почали переговори, і, здається, повернувся додому пару тижнів, і все крахом іде. І нічого не збувається. І це пророцтво лишається в пустоту. Чого? Бо договір не підписаний. Вони так і не прийшли в кінці кінців до домовленості. Він розповідає, він каже, я був такий розбитий, я був такий розчарований. Ну як це так може бути? Як це так? Тож Господь, якщо він такі деталі відкрив,
То як же так, що деталі всі в точності описав, а слово в результаті, найголовніше, що мені треба було? Кажу, Господи, мені що, треба було знати, якого кольору корожка, коврова дорожка в коридорі, де я буду жити? Мені треба було знати, який інтер'єр в тому ресторані? Це мені було не важливо. Мені важливо було, щоб договір був підписаний. І каже, я був такий розчарований, як раптом зрозумів, подожди. І ось слово, яке я вам покажу, воно відкрилося в цей момент тому братові. Наступне, останнє. Це веління передаю тобі сину Тимофію, згідно з пророцтвами, які раніше були дані про тебе, аби ти згідно з ними, згідно з пророцтвами, боровся доброю боротьбою. І Бог йому говорить в серце, а ти боровся згідно з цими пророцтвами? Чи ти просто розслабився і подумав, ну раз Бог сказав, значить зробить. Каже, ти, як тільки почув це пророче слово, перестав молитися за цей контракт. Він каже, дійсно. Я, каже, подумав, що все само собою відбудеться. Ну так, Господь ж благословляє. Все так сказати, стали на рельси. Каже, ти перестав молитися. Ти перестав в цьому питанні прикладати зусилля. Ти перестав в цьому питанні працювати. Якщо ти, отримавши пророцтво, що ти станеш пастором, ляжеш на дивані в горизонтальне положення, ти ніколи не станеш пастором. Якщо ти, отримавши пророцтво, що Бог через тебе буде зціляти людей, ніколи ні за одного не помолишся, Бог не буде зціляти через тебе людей. Через це дуже важливо, отримавши слово від Бога, обітницю, через проповідь, через буквально пророче слово, через відкриття в дусі, через читання Біблії, отримавши це слово від Бога, працювати і докладати зусилля в цьому напрямку. Я б сказав, просто це знак, це відкриття про те, що Бог хоче тебе в цьому напрямку благословити. Але будеш ти туди рухатись чи не будеш, залежить виключно від тебе. І третє, останнє, про що ми сьогодні скажемо, і фактично це висновок нашої сьогоднішньої розмови, це Христос і апостоли. Христос і Мойсей. Передача естафети від закону до благодаті. Христос і Ілля. Зміна режиму пророчого служіння. Раніше Дух Святий на вибраних, в Новому Заповіті Дух Святий на всій церкві. Христос і апостоли. А що тут? І ви знаєте, коли я почав міркувати над цим, то побачив, а для чого взагалі Христос показав апостолам свою славу. Знову ж таки, якщо ми вернемося назад от до того тексту, з якого ми почали читати, не з самої гори Преображення, а з того, що цьому передувало, то ми побачимо, що Христос питає своїх учнів, за кого ви мене люди вважають? Ті дають йому версії. За кого ви мене вважаєте? Ти Христос. І тоді він говорить, а тепер я можу з вами поділитися секретом. Я Христос, але мене уб'ють. Мене розіпнуть. Ми починаємо свій шлях до Єрусалиму. Мене там схоплять. І в результаті він говорить учням те, що їх чекає попереду. Але вони настільки слабкі, вони настільки немічні, вони ще настільки не готові з цією жорстокою реальністю зустрітися, що Христу треба їх підготувати. І він витримує цю ефектну паузу, 8 днів, навіть наголошено скільки, а потім бере їх на гору і показує їм свою славу. Я отримав тут відкриття. Перш ніж вони побачать Христа роздягнутого, опльованого, побитого, понівеченого, пораненого, приниженого, він показує їм себе в повній славі. І коли вони побачили його в повній славі, це мало стати підготовкою. Знаєте, таким стартовим майданчиком для того, щоб витримати потім все, що їм доведеться пережити. Потім прийдуть сумніви, а чи це дійсно він? А чи це дійсно наш Месія? Ми ж то чекали, що Месія, це буде цар, це буде володар. А тут дивіться, що з ним роблять. На хрест його, в руки ноги цвяхи забили, копійом пробили йому бік, на чолі терновий вінок, обличчя понівечене. Невже це він? Ану згадайте, ну, декілька днів до того, гора Преображення, слава, велич, його слухайте, це син мій улюблений, голос з неба звучить. Знаєте, це така своєрідна підготовка, яка потім дає силу прожити найскладніші моменти. І те, що ти переживаєш на горі Преображення, дає тобі силу пережити те, що потім відбувається на Голгофі, коли твої надії, плани, задуми, очікування ідуть крахом. Браті, сестри, я отримав це для себе як відкриття. Завжди, перш ніж Бог допустить в наше життя якесь випробування, він дасть нам пережити гору Преображення. Бог вірний. Він ніколи не кине тебе в киплячий котел випробувань, якщо перед цим він не дасть тобі того, що тебе приготує і поможе через це пройти. Бог завжди дає тобі можливість приготуватися. Він завжди дає тобі можливість налаштуватися. Він завжди дає тобі можливість взяти все необхідне, начерпати всю необхідну благодать, щоб потім витримати і через це пройти.
І хоч сьогодні багато текстів на екрані було, але все ж таки, будь ласка, два останніх, дивіться, що сказано у Божому Слові. Притчі. «Если ти в день бедствия оказался слабым, то бідна сила твоя». Український переклад каже, якщо в день недолі ти виявився слабким, то твоя сила незначна. Питання, сила стала незначною, коли прийшла недоля? Чи недоля просто проявила, що сила твоя незначна? Проблеми, переживання, випробування – це просто показник, це як екзамен. Екзамен не показує, що не робить тебе двієчником, чи не робить тебе тим, хто провалить його. Він просто виявляє твій реальний рівень знань. Дивіться наступний текст в псалмах. «Зато помоліться тебе кожний праведник, я спеціально підкреслив, во время благопотрібне, і тогда различие многих вод не достигнет його». А український переклад каже, «Тому кожен побожний відповідного часу помолитися буде до тебе, і навіть велика навала води не досягне до нього». Коли він почне молитися? Коли вже навала води прийде? Пізно молитися, коли повінь прийшла. Молиться спочатку, во время благопотрібне. Бог завжди дасть перед повінню время благопотрібне. Він завжди дасть ось цей момент, щоб тебе приготувати, щоб тебе налаштувати. І потім, коли ти увійдеш, в тебе буде цей ресурс, який поможе тобі це пережити. Знаєте, на що це схоже? Це дуже схоже на те, як у Йосипа в Єгипті, в нього спочатку було 7 ситих років, а потім 7 голодних. Но ці 7 ситих були дані, щоб ти начерпав, назбирав, накопичив ресурс, який поможе тобі пережити 7 голодних. Я завжди проводжу ці приклади на дошлюбному консультуванні, коли готую пари до вінчання. Я кажу, друзі, як ви поженитеся, поїдьте куди-небудь. Ну як, куди поїхати? В нас грошей нема, хтось каже. В нас можливостей нема. Я кажу, ну хоч по тим можливостям, які є. Ну поїдьте в цей медовий, чи як там його називають, місяць. Конфетно-букетний. Поїдьте в нього. Слухайте, чого? Чого це так важливо? Та хоча б тому, що потім вам буде що згадати. Зараз ви поїдете, ви такі закохані один в одного, у вас сформуються гарні спогади, у вас будуть якісь гарні враження. А потім прийде час, і 7 ситих років закінчиться, і народяться діти, і почнуться голодні роки. Голодні не тільки в плані тому, що діти тягнуть гроші. Голодні в плані емоцій. Невиспані ночі, нервовість, зірвана система емоційна. І потім в результаті вам взагалі, ти будеш дивитися на свого чоловіка чи жінку і думати, що я роблю з цією людиною в одній хаті чи в одному ліжку? Як взагалі таке вийшло? Що це таке? Прийде момент до того, що голодні роки почнуть виснажувати тебе. Так от тоді ти оглянешся назад і згадаєш. Слухай, а все-таки в медовому місяці хорошо було. Ну все-таки, знаєте, як в нас на сімейних семінарах пастор Сергій Іра, вони коли проводять сімейні семінари, роблять в кінці романтичний вечір. Посадять чоловіка, жінку один навпроти одного там всіх і кажуть, згадайте, як ви зустрічались, згадайте, як ви любили один одного на початку. І сидять, а часом сидять, знаєте, дивляться один на одного, задушив би, знаєте, такі, так люблять один одного. В об'яттях позадушували би. Як дві собаки дивляться один на одного. І в кінці кінців так подумає жінка, подивиться на нього, думає, ах, але ж любила паразита, так? Да? Було щось в ньому. А він подивився на неї, думає, ну то ж, стояв же ж біля хвіртки, скільки підвів додому, а потім вона мене провожала, потім я її нахлине, от і все перше. І ти думаєш, ну, і попускає їх. Обично попускає. Чого? Бо Бог дав такий час, щоб назбирати цих емоцій. І потім ситі роки перетягнули голодні. Я вам скажу, браття, сестри, тепер в духовному. І ти саме відносина з Богом. Не втрачай моментів, коли Бог дає тобі гору преображення, дає тобі моменти пережити свою славу. Апостоли чуть не проспали це все взагалі. І, чесно кажучи, я так цим утішаю себе інколи. Бо думаєш, Господи, ну і вони чуть не проспали молитву. Ну слава Богу, що встали. Ранкова молитва. Ти не знаєш, що тебе чекає протягом дня. Не проспи цю молитву. Зустрінься з Богом. Бо ця присутність, ця слава, яку ти переживеш там, поможе тобі пройти весь день. Це запас на майбутнє. Недільне служіння. Цінуй недільним служінням. Коли трапився локдаун минулого року, послухайте, хтось укріпився в Бозі під час локдауну, а хтось ослаб. А чого? Що? Біда створила духовну кризу в людей? Нічого подібного. Біда виявила духовну кризу, яка вже була.
просто ще на підпорочках трошки трималося, а вже як підпорочки забрали, то все посипалося. Бо особистих відносин з Богом не було. Бо якщо ти до того пропускав служіння, то потім, коли їх взагалі не стало, то вже взагалі за що триматись не було. Ну, чи давав Бог благодать, щоб це пережити? Та давав Бог благодать, браті і сестри. І якби її було назбирати і накопичити, то пережити можна було все. Таке життя непевне, таке життя непередбачуване. Але Ісус Христос, Він завжди готує нас до того, що буде попереду. І я хочу сказати тобі сьогодні, і це служіння, це твій фавор, це твій гермон, це твоя гора преображення. Ти сьогодні можеш прийти до Нього. Я не знаю, що чекає нас попереду. Ми сьогодні молились за Афганістан. Хто міг подумати, що попереду така буде раптова зміна ситуації? Я буквально сьогодні зранку слухав інтерв'ю з одним афганським пастором, якому вдалося раніше виїхати. І він говорить, що останні роки там в них є в документах помітка «Твоя релігія» в афганських громадян. І в останні роки християни, вони почали сміливо писати, що я християнин. Не приховуватись, не писати «мусульманин», але в душі християнин. А вони отримали таке ведення від Бога писати «християнин». В результаті в Афганістані в чому одна із проблем? Що більшість християн сьогодні на списку. І коли прийшли в державні установи, всі знають, де вони живуть. Їх легко знайти. Але вони пішли на це по своїй вірі. Но хто знав, що страждання і випробування можуть прийти так швидко? Ніхто не знає. І ми йдемо по життю, довіряючи тільки одному, що Бог не кине нас. І той самий Бог, який зараз зі мною, буде зі мною завтра. І останнє, я думаю, ви бачили ці фотографії, бачили ці відеозйомки, коли люди намагаються прорватися в аеропорт, а там один літак. І той літак, який може вмістити всього 100 з чимось пасажирів, набивається 640, но інші не вміщаються. Хтось чіпляється за шасі. Я дивлюсь, молоді хлопці чіпляються за шасі. Ви ж подумайте, ви підніметесь на висоту 10 тисяч метрів, ви ж замерзнете там. Ну і куди ви долетите? Ви ж впадете звідти. Ну настільки паніка величезна, що вони кидаються, чіпляються і хочуть встигнути. І я розумію відчай цих людей, абсолютно розумію. Я коли це побачив, я подумав про одне, я сказав, Господь, наскільки я вдячний тобі, що в тобі не 640 місць, не тисяча місць, що в твоєму серці є місце для кожного. І ми можемо в будь-який момент прибігти і сховатися в тобі. Я хотів би, щоб ми сьогодні встали перед Богом. Давайте ми помолимося. Можливо, тобі треба сьогодні обновитися в Божій благодаті і прийняти від Бога те, що ти не заслужив, але Він хоче тобі це дати. По закону ти не маєш на це права, але ти сьогодні можеш прийти до Ісуса, поговорити з Ним і через божественне прощення отримати новий шанс. Можливо, комусь сьогодні треба обновитися в своєму ставленні до Божих відкриттів, до Божих пророцтв в твоє життя, до обітниць в твоє життя. І почати воювати в напрямку цих обітниць, в напрямку цих пророцтв. Прикладати зусилля, бо вони збуваються не автоматично. А можливо, сьогодні тобі просто треба, ти на горі фавор, в тебе все включено. Но потім може прийти час, коли буде все виключено. Отак, як в апостолів, згори спустилися, все, хмари нема, слави нема. І Христос з цвяхами в руках. Можливо, прийде такий момент в твоє життя. Но Бог сьогодні дає тобі час готуватися, наповнятися Його силою, славою. І тоді, якщо ти будеш перебувати в Божій славі і присутності, в що б ти не зайшов потім, спогади про цю славу будуть тебе тримати. Дух Святий, ми звертаємося до тебе зараз. Я знаю, що ти служиш своєму народу, і ти служиш своїй церкві. І саме те, що потрібно нам сьогодні почути, я вірю, ти кожному сказав. Ми сьогодні приходимо до тебе, як оті апостоли на горі Фавор, на горі Єрмон, ми не знаємо, де це було, на горі Преображення. Ми пригортаємося до тебе, і ми в твоїй присутності, в твоїй славі просто визнаємо, ти так потрібний нам. О, Ісус, ти так потрібний нам. Ти найдорожчий, що є в нашому житті. Ти найцінніший, ти найпрекрасніший. Ми любимо тебе. Ми хочемо за тобою йти. Не лише тоді, Господь, коли добре нам тут бути, як сказав апостол Петро, але навіть тоді, коли доведеться брати і нести свого Христа, ми хочемо за тобою йти, Ісус. Бо твій тягар любий, Іго, твоє благо. І ти ніколи не допустиш нам бути випробуваними більше, ніж зможеш нам допомогти. Сьогодні, Господь, ми хочемо в цій присутності прийняти твою благодать, твою силу. Можливо, хтось вже втратив віру в твою благодать. Можливо, хтось вже дивиться на своє життя тільки по заслугам. Дай сьогодні повірити, що в тобі є більше, ніж ми можемо уявити.
Можливо, хтось отримав слово, але перестав боротися за це слово, опустив руки, зневірився. Дай сьогодні, Господь, обновлення в тому, щоб боротися доброю боротьбою і добитися досягнення тих слів, які ти сказав у наших життях. А можливо, Господь, сьогодні хтось просто переживає твої благословення. Дай, Господь, накопичувати добрі враження. Дай накопичувати цей добрий ресурс, добрий запас і слідувати за тобою вірно. Дякую тобі, Господь. Дякую, мій Бог. І в такому молитовному стані я хотів би зараз звернутися до тих людей, які, можливо, прийшли до нас перший раз. Якщо ви прийшли перший раз, я звертаюся до вас. Можливо, ви не вперше у нас на служінні, але ви ще жодного разу не каялись перед Богом у своїх гріхах, не підходили до сцени заради молитви покаяння. А можливо, ви каялись перед Богом, але оступилися, відійшли від Нього. Дорогі мої, сьогодні я хотів би сказати вам, вас чекає Ісус Христос. Біблія каже нам, що гріх нівечить життя людей, гріх обкрадає, гріх заважає нам війти в Божі плани для нашого життя. Але коли приходить Ісус, Він дає нам життя і життя з подостатком. І перший крок до того, щоб Божа воля збулась в нашому житті, до того, щоб почати жити по-новому, це сказати: Господь, я каюсь у своїх гріхах. Сьогодні Ісус хоче вас простити. Якщо ви сьогодні перший раз, можливо, не вперше, але ви ще не каялись, можливо, каялись, але уступилися, я хочу за вас помолитися. Пройдіть, будь ласка, для цієї молитви сюди наперед, де б ви не були. Проходьте, будь ласка, проходьте. Ми чекаємо вас, проходьте, будь ласка. Якщо Господь сьогодні торкається вашого серця, проходьте, будь ласка. Він хоче дати вам новий шанс. Він хоче відкрити вам чисту сторінку. Він хоче простити вам ваші гріхи. Він хоче дати вам можливість почати все заново. І те, що ви не мали би права із-за гріха, Ісус Христос хоче сьогодні відкрити вам через своє прощення. Проходьте, будь ласка. Дякую. Проходьте, будь ласка. Проходьте, будь ласка. Може, ви на балконах? Пройдіть, будь ласка, з балконів. Ми почекаємо. Може, ви під балконами? Проходьте, будь ласка. Проходьте, будь ласка. Проходьте, будь ласка. Дякую, Господь. Дякую, Богу. Дякую, Ісус. Дякую. Дорогі мої, ми будемо мати молитву вже зараз. Я так би хотів, щоб ми сьогодні могли повторити ці слова молитви разом, але давайте кожен скажемо їх від свого серця. Можливо, хтось ще не пройшов, ще в дорозі, прямо під час молитви приєднуйтеся також. Але давайте ми скажемо разом від цього серця, звертаючись до Ісуса. Повторіть, будь ласка, зі мною: Небесний Отець, я каюся перед тобою. Я прошу, прости мене. Очисти моє серце. Зміни моє життя. Поможи мені почати заново. Ісус Христос, сьогодні я визнаю тебе своїм Господом і своїм Спасителем. Амінь. Ми помолимося за вас. Господь, ми молимося за кожну людину, яка сьогодні покаялась. Ми просимо, Боже, по великій благодаті Твоїй, по великій милості Твоїй, восстанови, підійми, благослови. Ти є добрий і милосердний Бог, і ми благословляємо сьогодні цих людей на новий старт внаслідок цієї щирої молитви покаяння. Просимо про це во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Друзі, ці оплески для вас. Ми радіємо, тому що ви покаялись. І ми б хотіли запросити вас для знайомства, щоб привітати вас, подарувати вам подаруночки. Пройдіть, будь ласка, в фойє. Вас під наші оплески ми вас проведемо, вас проведуть там і зроблять там приємні подаруночки для вас. Хай Господь благословить. Давайте ми оплесками будемо підтримувати, доки вони не пройдуть. Ті, хто покаялись сьогодні, хай Бог благословить. Ми їх будемо вітати, будемо благословляти.